Вихованці станції юних натуралістів щороку приходять до зоопарку на стрітення, адже у цей день разом з працівниками спостерігають за бабаками, аби спрогнозувати, коли прийде весна. Шестикласник Ілля вже кілька років спостерігає за тваринами, каже, деколи бабаки помиляються, натомість демонструє наукові знання. Біля їхнього житла можна побачити великі насипи по землі. Це утворюється, коли вони починають копати нори, і вони як виходять такі насипи. В Україні їх залишилось дуже мало, тому що в основному на Луганщині та Харківщині. Через те, що причиною масового знищення є їхній дорогоцінний жир, і дуже лікувальний. Їхня шерстка дуже дорога. Чимало людей завітали до зоопарку на свято вперше. Відвідувачі сподіваються, що бабак сповістить про ранню весну. На свято бабака ми прийшли в перший раз, дитині стало цікаво, він вже став дорослим хлопчиком, і його зацікавили традиції. Я чула про те, що в цей день, якщо бабак бачить свою тінь, якби це означає, що буде рання весна. Хоча, можливо, щось і плутаю. Головним героєм свята працівники зоопарку підготували свіжі овочі. Бабачиха сама виривалася з будинку до клітки поласувати святковим обідом. Тож Соня спрогнозувала ранню весну. До її прогнозів приєднався і товариш. Попри яскраве сонце, бабаки не побачили своєї тіні і спокійно розгулювали вольєром. Наш рівненський бабак спрогнозував, що рання буде весна, тому що, власне, він спокійно вийшов з нори, не злякався своєї тіні, а почав куштувати свою їжу. У нас взагалі дві пари бабачків. Більш такі, які виходять до людей, це Соня. Соня робила прогнози, за нею вийшов її чоловік, так би мовити, Бобчик. Доповнили свято стрітення закликанням весни та частуванням наймолодших відвідувачів. Минулого року Соня помилилася. Також спрогнозувала ранню весну. Тінь свою бачила, однак прокидатися не хотіла. Працівники зоопарку у 2013-му будили бабаків довго. Тому цьогоріч у зоопарку Рівного, сподіваються, бабаки будуть правдивими. Олена Семенович, Володимир Захаров. Новини Рівного.